Доброго дня. Сьогодні на господарстві в Олександра. Сьогодні така тема. Хочемо розповісти, як економить на азотних добривах. Зараз підемо, покажемо. Весною, як вносили культиватором. Ось з такою бочкою був культиватор, куплений весною. І вносили безводний аміак. Тобто, розкаже Олександр, за скільки його купив, що і як робили, і в кінці відео ми економіку порахуємо. Тобто, як економить і тому подібне. Ось це такий культиватор. Ось такий культиватор, на ньому була встановлена бочка тут. Вартість цього металолому була 2500 доларів. Який його недолік? Недолік такий, що він, виходить, як розкладається, йде за бочкою. І лапи, які знаходяться за отими колесами, вони дивлять. Получається, цей культиватор не можна заглибити так, щоб нам відповідала глибина та, яку ми хочемо. Але все ж таки це був такий експериментальний варіант. І ми були незалежні, коли вносили безводний аміак від того, що нам хтось прийде і внесе. Так ми внесли вчасно, коли була волога, вирівняні були поля під безводний. Ну і мінус в ньому, що він, виходить, на трьохточковій навісті, такий на жорсткому кріпленні. І питання в тому, коли десь якийсь крен, то лапи, виходить, виміляються і просто димить аміак в повітрі. Тут мінус це весь культиватор. Так, мінус весь цей культиватор. Але... Так, і зараз новий проект. Олександра там робить. Бочку зняли звідти. Так, бочку забрали. Це бочка, до речі. Що це за культиватор? Це АШ-2 так званий. Це в Радянському Союзі, там у 80-х роках дуже поширений культиватор для внесення безводного аміака. А це рама від DMI. Кейс DMI, ну, можна й те саме. В принципі, концепція та сама, бо встановлення бочки. Ця бочка, цей культиватор буде ходити з трактором Катезом. Який тут перший плюс, що колеса тандемні, вони будуть копіювати хорошо якби, рельєф на полі. І до лота вже будуть йти не за колесами, а між колесами. І не будуть виміляцій, і не буде втрата безводного аміака. Який плюс в даному агрегаті? Що цей агрегат буде догружати задню вість трактора ХТЗ. Ось у нас колона. Ми всі знаємо, що недоліки цього трактора, що задня вість вона розвантажена і постійно пробуксовці. В даному варіанті буде культиватор довантажувати вісь і таким чином зменшиться пробуксовка на тракторі. І якби буде краще відчувати себе трактор. Ось така. Ну і сам культиватор зараз. Підемо подивимося до самого культиватора. Культиватор Case DMI 3250 і на ньому стріптіловські робочі органи. Тобто вони дуже там міцні, перевернута стійка. 10 робочих органів, він навісний, ось такий. Дуже попередній власник його тут варили, мудрували. Вдосконалювали його. Тож він трьохточковий буде, але перевага в нього яка? Сам робочий орган, так? Да? Якби, в принципі, тут він підпружинений. Виходить, йдеш, і тут якби пружина в пружині, тут зовнішній діаметр така дебела пружина, і всередині ще одна. Виходить, це якби стриптіловський робочий орган. Вертикальна стійка. Тут да, зараз долота да, немає. Зараз, ну, мінус це загортачі, оце такої конструкції. Коли вони разом, то виходить, забивається, тому що не незалежний кожний диск. А вони разом забиваються їх вилами. Ну, це все легко виправляється. Зараз ми покажемо, які повинні бути завертачі. Але плюс, що тут стійка така, як, наприклад, на Хорштайгер, на глибокорозпушувачах і тому подібних. І пружина тут, ну, просто надзвичайно потужна. Ну і наступний етап.
тюнінг цього культиватора для внесення безводного буде такий, що будемо вносити два продукти. Тут буде встановлений бачок під сухі добрива і одночасно до лото буде вносити безводний аміак і сухі складні добрива з осені. Тобто весною він у нас буде вносити безводний аміак, а вже в осінь буде вносити і сухі складні добрива. Можливо, це буде в рідкій формі, ще поки подивимось. Там формула 10-30-10 або амофос буде якийсь вноситься. Тобто задача буде в майбутньому. Культиватор буде вносити одночасно на одному проході два продукти. Тобто буде так зване локально-стрічкове внесення добрив. Тобто не буде, ну, економія тут зрозуміла, що чітко в рядки вноситься, не по всьому полі, не годуємо бур'яни і тому подібні речі. Тобто тут культиватор, це людей, в яких його купили, дуже довго стояв. Ось він наскільки довго стояв, що просто мохом поріс. Але тим не менш, це теж американський культиватор DMI 3250. Ось такий. І по завертачах зараз покажемо, які завертачі повинні бути. Захар, ідемо. Так, воно стоїть культиватор для внесення безводного аміаку. Lexion стоїть. Так, Lexion. 450. Готується до наступного сезону. Що ти там знайшов, Захар? Так. Ось загортачі, які повинні бути, щоб якісно було працювало. Тобто кожний загортач незалежний. І навіть коли починає забиватися, він піднімається, воно випадає і він їде далі. А це до лото. Це до лото під безводний аміак. Там буде під те, як вирішиться, чи під сухі і так далі. На розгазовці, це, наприклад, дві трубки. Да. Ось так. Так, ми на офісі зараз. Це неділя. У нас 9 січня. Зараз подивимося ціни на добрива. Ціни на добрива, така група Viber. Давайте ми знайдемо. Карбамід тут немає. Тут нас і нема. Діамофосфат. Слухай, тут карбаміда нема. НПК, Білорусь, НПК. Це сульфат, КАС. Карбамід. Карбамід. 29700, 27500. КАС 26700, 24700. Тобто, це ціни на 6 січня. На 05. На 05.01.2022. Тобто, маючи такі ціни, зараз, ще раз, карбамід, тут ось є карбамід, Туркменістан, мішок 50 кг, це 900 кг. Нам тут тона, що тут тона, що тут тона, тобто тона або 32700, або 29700, ну, коротше, розбирайтеся, давайте візьмемо 32200, саме більшу суму. Тобто є і за 27 ось, ну, ми візьмемо за 32200. Тобто, тона карбамін у нас 32200. Так, азотні добрива. Нас цікавить азот, да? Яка вартість діючої речовини в кожному, якби, добриві? Напишемо безводний аміак NH3, одна тона дорівнює ціна у нас виходить 38 тисяч без доставки. 38 тисяч гривень. Значить, карбамід ми беремо по туркменистанському, будемо вважати, що він якісний. Карбамід. Карбамід. Одна тона. Скільки у нас там? 32? 200, так? Ну, 700, 200.
Це всі азотні добра ми рахуємо без цього, без доставки. Кос. Будемо 32. Одна тонна у нас дорівнює. Яка там ціна у нас була коса? А глянь, дай зараз. Секунду. На повну пустов. По косу у нас, що у нас тут камінь, по косу, кос, мід кас Болгарія, кас Україна, давай, ну кас Україна давай, дорожчий, да. 28600. Гривень, 32, все літр, давай ще все літр, теж цікаво. По все літрі. Літра. Одна тонна. Дорівнює 26, там 800, да? Ну, все літра 26200, 26400. Ой, 26200 візьмемо. Так, да, давай. 26200. Ітак, тепер ми перерахуємо, скільки ми маємо діючої речовини. В одній тонні чи в 100 кілограмах, як краще? В одній тонні, давай. В одній тонні. Тобто за 38 тисяч гривень ми діючі речовини азоту купляємо в безводному аміаку, NH3 формула. Ми маємо 800, дорівнює діюча речовина. Де ми тут напишемо так? Діюча речовина, ми ж українською мовою. Значить, ми купляємо за цю суму 825 кг діючої речовини. 38 тисяч. Значить, карбамід у нас 45. Ми вважаємо, що 45 це буде діючі речовини. Тобто в одній тонні карбаміду ми маємо 450 кг азоту. І далі в нас в касі ми маємо 320 кг азоту. І в селітрі, ну, 35, будемо вважати, селітра 350 кілограмів в одній тоні. Тепер перераховуємо, скільки ж нам в якому добриві коштує азот. Якщо в нас 825 кілограмів, ми купуємо за 38 тисяч. Ну, калькулятор. А ну, бери жовтий. Смотри, жовтого. Челленджер. Да. Значить, все дуже просто. Ми 38 тисяч ділимо на 825 кілограмів. Тобто 38 тисяч ділимо на 825 кілограмів дорівнює. Тобто 1 кілограм діючої речовини, 1 кілограм азоту діючої речовини у нас тут вартує, виходить, зараз, секундочку. 38. 825. 46 гривень. Так, дорівнює 1 кг. 1 кілограм. 46 гривень. 46. А потім вже посчитаєте кожен, кому там зручно, скільки кілограм діючої речовини, під яку культуру ви там даєте. Наприклад, ми під кукурузу діючої речовини даємо 120-150 в залежності від поля. Тепер в карбаміді. Значить, 32. Зараз, хвилинку. Це 32200 ділимо на 450. Будемо закруглювати до більшого. Тобто 1 кілограм азоту в карбаміді у нас коштує 71,55 гривень в карбаміді. В касі. Все дуже просто. Так, 28600
Всі добрива без доставки рахуємо. Ділимо на 320. В класі ми отримаємо 1 кг азоту 89,37. 1 кг. Будемо писати чітко. 89,4. 1 кг азоту. В селітрі 26,200. Ділимо 350. В селітрі ми отримаємо 1 кг азоту 74,9. Ну, 85 заокруглюємо. Гривень. І можемо зробити такий висновок, що якщо ми даємо азот як, ну, під будь-яку культуру в різних варіантах добрив, то нам вигідніше саме виходить безводному аміаку. Тобто 1 кг азоту ми отримуємо за 46 гривень. Тепер можна спідставити, кому там зручно, в співвідношенні, наприклад, до класу майже в 2 рази. Можна, давай ще не так зробимо. От наскільки ти той рік вносив безводне аміако? Який об'єм? На яку площу? Так. На 150 гектарів. Давай, ось у нас, наприклад, беремо ми 150 гектарів. У нас було 56 гектарів кукурудзи, ми вносили в діючі речовині 150. Ну, давайте, 56 гектарів. 56 га. Просто математику поймемо по минулому році. Скільки ми зекономили? Наприклад, порівняємо, скільки треба було б карбаміду вкинути. Тобто, яку суму і яка, який економічний ефект вийшов? Тобто затрати на культиватор, чи купляються і тому подібні речі. Бо я м'яковоз можна безплатно купити зараз. Значить, що в нас виходить? У нас кукурудзи минулому році було 56 гектарів. Вносили 150 кг діючої речовини. Вартість у нас вже є. Множимо на 150. Ми там експериментували, середня арифметична десь 150 виходить. Не 120 було, 150, 180. Дорівнює. Ладно, буде точно. Хотів так швидше, 56. Множимо 50. Тобто ми в тонах чи в кілограмах 8 тонн 400 кілограмів під кукурузу дали діючі речовини азоту. Якщо ми перемножимо, наприклад, по аміаку, по сьогоднішній ціні, множимо на 46 гривень, 8400 множимо на 46. Получаємо 46. Тобто сума, яку ми затратили в азоті, 386 тисяч 400 гривень. Ну і тепер ось на карбамід. По карбаміду. Карбамід у нас виходить 71,55, ну точніше. Значить, 56 гектарів. Ну, давай тут напишемо аміак. NH3. Тепер тут ми вважаємо те ж саме. 56 на так, діюча речовина 150. Так, тільки ж... 150. Я ж по діючій речовині читаю. Так, не по діючій речовині. 71,56. Да. Тут у нас 8400, нам треба було діючі речовини на всю площу. Множимо на 71,55. Маємо суму. 8400. Шістсот одна тисяча. 20 гривень. Карбамід. Карбамід. І від 600 відніми 380. Так, да, я зараз так і хотів зробити. Отак поставимо мінус отут.
таку. Тобто від 600 віднімаємо 386-400 гривень. Тобто зекономлено на 50 гектарах. На 56 гектарах 214 620 гривень. Тобто це на 50, а скільки ти в загальному вніс? Ну, ще на соняшник ми вносили 114 гектарів, виходить. Ну, там ми давали 100 кг діючої речовини. Ну, можемо... Давай на соняшнику теж покажемо, щоб показати, скільки купив культиватор, наскільки... А, ну, давай. Тобто, окупність фінансових вкладень. Це кукуруза була, ось на кукурузі. Економія 214 620 гривень. Тобто в порівнянні там, ну, з карбамідом би вносили. Тобто, соняшник. По суті, в два рази там майже. Так, почекай, соняшник це я давав у фізичній вазі. Це виходить, я дав 80 кілограмів діючої речовини дав на соняшник. Всі скажуть, на соняшник не треба азоту. Ну, я скажу, чому ми вносили на соняшник азот, бо всі там критикую, чому не вносить азоту на соняшник. Одна тонна врожаю соняшника потребує 30 кг азоту діючої речовини. Ми вносили 80. У нас було соняшника 114 га. Множимо на 80. 80 кг. Кілограмів. Це діюча речовина. 80. Тобто в тоннах діючої речовини нам треба було 9 тонн 120 кілограмів. Тепер множимо на тих же самих 46. І отримуємо суму затрачену на азот. 419 520 гривень. Це у нас виходить, у нас NH3. Аміак. NH3. Тепер перераховуємо по карбамідові. 114 гектарів, 80 кілограмів діючої речовини азоту давали. Все те саме. Ну, так, у нас ціна 71. 55. Так, 91. Так, 920, множимо на 71, 55. Так, може зробимо. Так, і того ми в карбаміді потратили 652 536 гривень карбамід. Ставимо мінус і заощадження свої. Рахуємо. Мінус. Так, і тут ми зекономили, виходить, поставимо 233 016 гривень. Плюс 214. Так. Якщо ми додамо зекономлену ось цю суму і ось цю суму, то ми отримуємо загальну економію, яка виходить. Тобто економічний ефект. Ми вже геть точно посчитаємо. Тут напишемо заощаджено. Ну, при цьому зараз ти скажеш, скільки на культиватор витрачено. Так, да, я зараз скажу. 447 636 гривнів. Це сума, яка зекономлена. На 160 гектарах. Ну так, да, на рівно 160 гектарів. Бо під сою ми не давали, під пшеницю теж якби не давали, виходить, без одного м'яка. Просто не встигли.
і підчини сюди. Значить, як ми зробимо? Давай, мабуть, зітремо і покажемо суму, яка затрачена, мабуть, на цей. Ну так, що ти просто тут скажи. Або я скажу, значить, вартість культиватора, якого ми придбали, це 2,5 тисячі доларів. Це... І система дозування безводного аміака з комп'ютером, щоб там все автоматично рахувало норму виливу аміака на гектар. Там десь 8 тисяч доларів, да, нам обійшлося? Так, десь 8. 8 тисяч там доларів. Там не було ж розрівнити. Не було. 8 тисяч доларів. Ну давай порахуємо, чи окупився нам культиватор. Нам виходить, культиватор у нас 2500 доларів і обладнання, ну грубо, ми самі робили, роботу сервісу не рахуємо. Плюс 8 тисяч доларів, тобто 10. 500. Трактор, а, трактор Т-150. Трактор Т-150 ми купили зламок, він обійшовся нам 4 тисячі доларів. Давай, трактор, 4 тисячі доларів. Ну, куди його? Так воно пише. Да, ну трактор він трактор. І оранку виконував, ну, тобто різні роботи. Давай, затрати сюди, да, ми ж його поміняли. Так. 4 тисячі доларів. Тобто, разом ми з трактором затрати понесли 14 тисяч. 500 доларів. Ну, давай помножимо на 27. Давай. Ще трактор окупився в нас. Так, подивимось, мені... Це гай буде в точку. Так, зараз. 14500 множимо. Ну, хай середній 27 курс буде. Тоді він насправді був менший. Ну, менший, так. Бо 26 там... 391500. Да. Заощаджено на трактор, на культиватор, на обладнання. І ще й залишилось, якщо так поставив мінус. Ми, оце нам обійшлося. Давай зараз пишемо. 391 тисяча. Це з трактором, з культиватором і з обладнанням. Гривнів. Віднімемо. Що ми заробили? 391 500. Ще й осталося. Ще в Єгипет два рази можна було з'їздити в сім'ї. 56 тисяч. 136 гривень за перший сезон на 150 гектарах. Тобто, при цьому придбали культиватор, придбали систему на нього, придбали трактор. Ну, понятно, що трактор це такий. Він... Свою роботу зробив. Він зробив свою роботу і відійшов у той світ. Але при цьому він заробив. Да. Можна ще розкласти послугу, якщо наняти техніку, тобто замовить послугу, якщо немає свого обладнання, немає свого трактора, якби, то на гектар нам ляже послуга, ну доставку, ну, не будемо рахувати кожного його, там різна відстань просто від точки А, там, де завод чи розподілений пункт. Ну, доставка – це доставка. Да. Точка Б – різна відстань може бути. Якщо бути об'єктивним, то ну, карбаміду в тонах буде набагато ж більше, щоб діючу речовину, да, ту саму дати. Це все вантажить, треба людей залучати і тому подібне. З безводним аміаком логістика насправді буде набагато легше. Дешевше, легше, менше енергоємка буде. І ну, вартість послуги на сьогоднішній день коливається від 500 до 600 гривень. Тобто, якщо люди приїжджають і послугою займаються внесенням, тобто вони вже готовий культиватор, цей аміаковоз, там, ну, все під ключ. Послуга бригади, яка працює в полі, стоїть 600 гривень, ну і логістика самого аміака, доставка аміака від там, заводу. В кожному вона буде різна. Тобто 600 гривень на гектар додаткові затрати лягають. В принципі, це все, що ми хотіли про безводному аміаку розказати. Якщо вам такий формат сподобався, ставте лайк, коментуйте обов'язково, ми радо будемо відповідати на будь-які питання. Ну все добре, да. Гарних врожаїв. Ми відкриті, так. Звертайтеся. Да. Порахуємо разом.